Вже понад 1000 людей довірили йому найголовніше – власне життя. Лікар Павло Лукач, лікар-кардіохірург, провів уже сотні операцій на відкритому серці та подарував нове життя своїм пацієнтам. Про те, що буде рятувати людські серця, чоловік знав ще з дитинства. Це була моя дитяча мрія. Я ніколи не думав, що зможу стати кардіохірургом. Потім випадково доля звела мене з моїм наставником Лазаришинцем Василем Васильовичем, який є, і був моїм науковим керівником, якого я захищав кандидатську дисертацію. Ну і, власне кажучи, випадок привів мене в інститут Амосова, у відділ вроджених вад до Василя Васильовича, і з цього і почався мій шлях кардіохірургії. Своє перше оперативне втручання лікар згадує з посмішкою, хоча й не дуже пишається ним. Це було на інтернатурі в Чернігові. Коли ти молодий, тобі асистує там старший хірург, ти не дуже ще розумієш, що ти робиш. І, власне кажучи, не ти оперуєш, не дивлячись на те, що ти тримаєш в руках скальпель і ти тримаєш в руках ножиці, але оперує насправді інший досвідчений хірург просто твоїми руками, тому що тобі, як молодому, кажуть, візьми те, розріж там, заший то. Але все одно, дійсно, емоції переповнюють, бо ти зробив перше оперативне втручання, ти якось зробив свій перший крок в хірургії. Досі пам'ятаю цю операцію, не дуже можу сказати, що горжуся нею. Але тим не менше, перші кроки, вони завжди складні. Добре, що це було там. Пан Павло мав і досвід роботи за кордоном. Зокрема, у Словаччині оперував за запрошенням. Реалії роботи далекі від уявних, розповідає лікар. Але досвід, що він отримав, став у нагоді в роботі вдома. Той, хто не працював за кордоном, і я в тому числі, допоки не мав такого досвіду, дуже щільно, скажімо так, думав над тим, щоб виїхати, не в Словаччину, можливо, в Німеччину. Бо мені здавалося, що там ти будеш більш оцінений і в матеріальному плані, і в моральному. Там тобі будуть якось легше працювати. Але спробувавши, будучи запрошеним, так склалося випадково, знов-таки, що мене запросили на роботу в Кошицький кардіохірургічний центр, і пропрацювавши там майже рік, я зрозумів, що як би добре до тебе не відносилися за кордоном, які би там добрі умови не були, ти ніколи там не будеш своїм. Ти завжди там будеш чужим, ти там завжди будеш іноземцем, талановитим, успішним, але завжди іноземцем. І якщо є можливість втілювати свої знання, досвід вдома, то обов'язково це треба робити. Мрії ідеальної роботи за кордоном розвіялися дуже швидко, адже всюди є свої підводні камені. Коли ти бачиш всі проблеми, які там є зсередини, ти розумієш, що не все так погано в Україні. Так, у нас немає фінансування, так, у нас немає того обладнання, яке там є. Але якість роботи у нас, як мінімум, не менша. Відношення до пацієнтів, турбота про пацієнтів, я впевнений, що в нас краще, аніж в стандартній державній західній клініці. Раніше я завжди думав, що чому при наявності державної медицини, розвиненої, безкоштовної, на Заході все одно є платні клініки, приватні клініки. Здавалося б, для чого тобі платити кошти, коли ти можеш піти просто у звичайну клініку державну і все те саме отримати. Не все так просто виявилося. Все ж таки, в приватній клініці всі пацієнти отримують більший і кращий догляд, більш людське відношення до себе і готові за це все платити, хоча якість самого оперативного втручання, вона не буде відрізнятися.
До кожного оперативного втручання чоловік відноситься відповідально та підходить дуже ретельно. Випадки під час операції бувають різні, тому і не варто втрачати пильність, каже лікар. Виокремити найскладнішу у своєму житті операцію не може, адже всі випадки унікальні. Мабуть, ти не можеш виокремити найскладніший випадок, тому що колись мені мій вчитель сказав таку фразу, що найскладніша операція – це один шунт. Є набагато більш об'ємні оперативні втручання, і триваліші, які мають набагато більші ризики. І тоді я, мабуть, не дуже розумію цієї фрази. Але чим далі ти працюєш, тим більше розумієш, що людина так створена, що розсипається якось увага, коли ти думаєш, що ти йдеш на якусь відносно просту операцію, ти навпаки мусиш бути в 10 разів зібранішим морально, ментально, ніж тоді, коли ти йдеш на якусь складну операцію. Тому що ти вже до цього готуєшся давно, ти її проводиш в себе в голові багато раз, ти розумієш всі ризики, які стоять перед тобою. І яке би не було оперативне втручання, ти ніколи не маєш права розслабитися. Команда – це найголовніше в роботі лікаря. За весь час роботи пан Павло може з упевненістю сказати, що вдала операція – це праця не лише хірурга, а й усіх медиків, що задіяні у процесі. Найголовніше – зрозуміти, що я ніхто без команди. Як тільки кожен молодий хірург, мабуть, проходить цей етап, коли ти там в 20 років хочеш ствердити своє «я». І це нормальна річ для кожної людини, незалежно від професії. А потім, коли ти усвідомлюєш, що ти зробив операцію, успішну операцію, але у цього конкретного пацієнта 70% успіху – це була робота анестезіолога. Або велика доля успіху в інтенсивній терапії людини, анестезіолога, який виходжував його після операції. І ти розумієш, що без команди, без людей, які з тобою працюють, які тобі довіряють, ти ніхто. Найбільша нагорода для лікаря – вдячні пацієнти. Таких у Павла Лукача вдосталь. Вони і мотивують чоловіка в роботі. Доктор Лукач Михайлович хороший. Він мені робив операцію, я йому дуже-дуже вдячний. Бо я вже був на грані. Так що я дуже вдячний нашим докторам. І най не хвалять зарубіжних. У нас теж хороші є доктори. Я перекурив на ковід, це кінець лютого, початок березня. Ну і потім почував неладне з серцем, хоча перед тим осінню рік, то я бігав як козлик, вибачаєте, по горах. Ну а тут прийшов Павло Михайлович, був свідок, каже, так і так, ну вони вже переглянули всі операції. Подумав просто сутки, він чув, ну я дав воду. Все нормально, серце Богу слава, на четвертий поверх я вже на третій неділі піднімався з двома установками. Павло Лукач каже, лікар – це не просто професія, це покликання. І цій справі треба віддаватися наповну, адже рятувати життя – місія не з легких.